Від початку вересня у Волновасі 16 людей покусали дикі та домашні тварини. Стільки тамтешніх жителів звернулися до лікарень та отримали щеплення від сказу. Це в 4 рази більше, аніж у серпні. Подробиці в сюжеті Ольги Дмитриченко. Пані Людмилі 59 років. Жінка приїхала до Волноваської лікарні села Петрівське Волноваського району. 8 вересня на власному подвір'ї її вкусив кіт. Жінка просить не показувати її обличчя. Вечором я йшла в себе по дворі доїть корову, а кіт чужий, сусідський, ішов з-за угла вийшов і різко напав на мене. Я нічого йому не робила, я не гладила його, ну нічого не робила. Він різко обернувся і цапнув мене за коліно. На анонімності наполягає 29-річна Ганна. Її також подряпав кіт. 10 вересня жінка отримала перше щеплення проти сказу. Сусідського кота збила машина, виходить, на глазах. І виходить, ну, як він не міг самостійно вже з дороги. Ну, при всьому при цьому був жив. І я думаю, ну, допомогу, тому що взагалі його там додавлять. І встигла к нему тільки руку протягнути. От уже палець підзажив. Від початку вересня до місцевої лікарні звернулися 16 людей, яких покусали тварини. При укусах чоловік може заразитися тільки від больного біженого животного. І так же само при контакті. Ну, вірус дуже маленька структура. І через кожу він не повреждений, не проникає. Но у всіх у нас имеются какие-то микроповреждения на руках, какие-то микротравмы, микропорезы. И вероятность минимальная, но она есть. А для человека бешенство – это 100% смерть. Ни один человек, заболевший бешенством, не выживал. Людину, яку вкусила хвора тварина, щеплюють спеціальною вакциною в 1, 3, 7, 14 та 28 день. Вартість ін'єкцій для однієї людини – 3,5 тисячі гривень. Волноваська центральна районна лікарня вакциною забезпечена, каже Андрій Хаджинов. Всього робиться 5 прививок. Вони робляться вплоть до по часам, по минутам. Тобто час дня привили, наступна прививочка в час дня. День в день, независимо, праздник, вихідний, землетрясіння, наводнення, повинен прийти і отримати прививку. Домашніх тварин вакцинують співробітники Держпродспоживслужби. У нас є весенняя обработка, є осенняя обработка животных. Это когда мы выезжаем в населенные пункты, заранее предупреждаем людей о том, что будут производиться такие мероприятия. Люди выводят животных, и мы прививаем против бешенства. Обычно это совпадает с обработкой крупнорогатого скота, свиней. Для диких тварин наразі вакцини у місті немає. Последнее у нас было поступление антирабической вакцины. Даже она называется пероральная вакцина для дикой фауны, для мяса, значит, лис, бродячих живых собак, котов, волков. В 2013 году это у нас было. Это мы ее разбрасывали в охотугодьях. Значит, в этом году мы ожидаем поступления, уже подали заявки, разрабатывается программа, проплатило там, государство поступление этой вакцины. И вот мы ожидаем. Ну, буквально, може, на октябрь-ноябрь місяць. За словами Геннадія Гломозди, в 2018 році підтвердили 5 випадків сказу. Останній з них був у серпні. На території Волноваської центральної районної лікарні лисиця напала на 2 людей. Наразі вони проходять лікування. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Події.